رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله Мы ж народились з тобою в Бенгалії, в сім'ї поважних браманів. Наш батько Кумардев був великим байшнавом. Ти правий, але за часів правління жорстокого мусульманського правителя Наваб Хусейн-Шаха з династії Моголів, усім нам, трьом братам, довелося стати його міністрами. Наваб змусив нас зайняти ці високі посади, тому що нас поважали індуси. Так. Ти став міністром, я прем'єр-міністром внутрішніх справ і особистим секретарем мусульманського правителя. І наш молодший брат також отримав дуже високий пост. Наваб задоволений нашими якостями та служінням, тому щедро винагороджує нас. Ми носимо розкішний одяг та прикраси. У кожного з нас величезний палац з парками та озерами. Але ми не відчуваємо щастя. Бо ми служимо матеріалісту, як ті собаки. А знаєш, мій дорогий брате, сьогодні мені наснився сон. Що до мене прийшов один браман і вручив мені всі пісні Шрімад-Бхагаватам. У сні я дуже прив'язався до цього писання, і коли прокинувся, то відчув дуже сильне прагнення якимось чином отримати цей Шрімад-Бхагаватам. І мене не полишає це бажання. Ну, на щастя, не проста задача. Потрібно знайти писаря, який віднайде оригінал писання. Перепиши його вручну. Все, на жаль, не так просто. Правий, брате. Тому просто йдемо відпочивати. Так, відпочинемо. Вже якась біда. Та він, Хас, ти не повіриш. Сьогодні вранці до мене прийшов той самий браман, який наснився мені. Не вірю своїм рухам. Саме так. І вручив мені всі пісні Шрімад-Бхагаватам. Яка ж велика удача випала нам. Тепер треба тілом, мовою та розумом старатися служити Крішні. Так, а наші сади перетворимо у Вріндаван. І встановимо там божества. Ми зробимо точні копії тих місць, де Крішна проводив свої ігри. Ми облаштуємо Радга-кунду та Ш'яма-кунду! А ще будемо звідусіль запрошувати знавців вед та вайшнавів і побудуємо для кожного гостя будиночки на берегу Ганги! Оце карма, лік! Нарешті Господь і на нас, великих грішників, пролив свою милість! Так, тепер нарешті ми почнемо служити Господу нашого серця. Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Yatraste Bhagavan Sakshat Ramena Saha Keshava А знаєш, мої дорогі брати, ми щодня читаємо Шрімад-Бхагаватам в товаристві віднесених вайшнавів. Як же нам пощастило! Так, нарешті по безпричинній милості до нас посміхнулася доля. Але все ж таки, ми лишаємось величезними невдахами. Чому ти так вважаєш? Ну то уяви собі, наш час на землі явився сам Господь Крішна, сам Верховний Бог-особа в образі Чайтані Махапрабу.
як би я хотів залишити все і приєднатися до місії Господа Чайтані. Ну так, ти правий. Але ми вже стільки листів написали Господу, щоб він прилив на нас свою милість. Та він не відповідає таким грішникам, як ми. А давай спробуємо черговий раз написати. Пиши на бірхас. Давай. Дорогий Господь Чайтанія, будь ласка, прийми наші найсмиренніші поклони. Ми служимо царю Млечці. Позбав нас від цього, щоб ми могли служити тобі. Вам прийшов лист. Зачитай швидше. Одружена жінка, яка любить іншого, намагається особливо старанно служити своєму чоловікові, щоб він не помітив, що серце воно зраджує йому. Так і ви повинні служити своєму господареві, а Крішна, будьте певні, рано чи пізно звіне вас. Всім серцем вас Чайтанія Махапрабу. Чайтанія? Чайтанія? Бірхас, так ми і зробимо. Будемо займатися нашими обов'язками, як цього хоче Господь Чайтанія. Бери мого помічника Ішана і вирушай виконувати накази Хусейна Шаха. Але роби це так, щоб ніхто не здогадався, що ми читаємо Шрімад Бхагавата. Так, ти правий. Я й далі буду грати роль вірного слуги Хусейна Шаха. Я прийду збирати податки в сусідній провінції. Повертатись в Рамакелі, але такий страшний дощ, що я не знаю, чи ми попадемо додому вчасно. Таке враження, що усе спочнеться потоп. Але треба спішити і виконувати наказ Господа Чайтані. Лише це гріє мені серце в таку непогоду. І кого ти ще в таку погоду? Що за безумець в такий час подорожує, коли нормальні люди сидять вдома? Невже їм то хочеться мокнути в такий страшнючий дощ? Хто ще може подорожувати? Коли дощ є як з відра, якщо це не собака, не злодій чи не смуга Хусейн Шаха, я б свого собаку не пустив би на вулицю, не за яких обставин. Боже! Що ж я роблю за своє життя? Переймайтесь, так. У вас таке високе положення в правлінні, а ці люди просто вам заздрі. Та ні, вони праві. Хай би як я не гордився своїм статусом, та моє положення не краще бездомного собаки чи злодія, що бігає за потреби темної ночі. Ходімо швидше додому, поки остаточно не змогли. Я скажу брату Сахармаліку, що сьогодні сам Бог мене позвав через цю сім'ю. Я більше не можу служити Хусей Шаху. Що трапилось? Зовсім поруч, біля палацу на лугах Хусейна Шаха, сам Махапрабу влаштував кіртан. Він тут, він поруч. Не може бути. Нам потрібно негайно потрапити на кіртан нашого господа. Виходимо, не вагаючись. Так, скинемо цей дорогий одяг, вдягнемо щось просте і підемо туди. Ти правий, вирушаймо негайно.
Нелюбий Харідаса, ти кажеш, що люди, чуючи наш кіртан, приєднувались до нас і співали, і танцювали разом з нами тут, у Ромакелі. Незважаючи на царський указ про заборону співати святе ім'я? Так, Чайтані Махасовку. Навіть на Вапку Сейнша, коли прочув про твій дивовижний кіртан, то і його серце переродилося. Дорогий Господь, до тебе прийшли великі вайшнави, Сатар Малік і Давід Хас. Мої дорогі вайшнави, які я радий вас бачити, підійміться і обійму вас. Дорогий Господь Чайтання, які ж з нас вайшнави! В усьому всесвіті немає людей більш грішних і пропащих, як ми. Ми настільки гріховні, що народившись у вайшнавській браманічній сім'ї, пішли на службу до матеріаліста і млечки. У нас немає жодної надії, але ти самий милосердний. Ти прийшов на землю, щоб врятувати пропащих, тому ти наша єдина надія. Ти врятував Джагая і Мадгая, але це було не так важко, бо на відміну від нас, вони ніколи не служили для своїх давніх віховних царя. У нас немає жодних підстав сподіватися на чоловіку. Але так як карлик мріє дотягнутися до місяця, так і ми надіємось коли-небудь отримати твою милість. Будь ласка, не говоріть так. Ваші слова розривають моє серце. Я даю вам нові імена. Сакар Малік, і тепер буде названо. Санатом не Госвамі. Гаріго! Гаріго! Гас, групою Госвамі. Гаріго! А вашого найменшого брата буде звати Анупан. Гаріго! Вам необхідно покинути державну службу і вирушити до Вріндавана. Залишити державну службу, і вони відправилися в Вріндаван, як того хотів Господь Чайтання. Я дуже радий за них, а мені довелось залишитись, виконуючи обов'язки першого міністра матеріалістичного Навада. Так, мій володарю, але втратили усякий інтерес до державної служби. І безперестанно служите вайшнавам і браманам, читаєте з ними Шримад Бхагаватам. Ти правий, мій вірний помічник. Але цар постійно потребує допомоги першого міністра. Він навіть призвав до мене свого придворного лікаря. Але добром це не закінчиться. Я чув, що лікар прийшов до царя і доклав йому. Хвороба Сакар Маліка називається загострене небажання служити тобі, великий Наваб Хусейн Шах. Я буду продовжувати читати Шримад Бхагаватам. Господь все влаштує найкраще, ніж я. Що це таке? Сакар Малік, чим ти займаєшся? Чому ти не виконуєш свої обов'язки? Я більше не можу служити тобі. Я тут відставку. Невже ти думаєш, що зможеш так легко піти у відставку? Ти можеш покарати мене, як тобі буде завгодно. Кинути цього нахабу до в'язниці!
نفر من الجن فقالوا Святий чоловік, ти знаєш, як Господь цінує те, що когось звільняється з в'язниці. Ну, добре ж, я хочу подарувати тобі 1000 золотих монет, які передав мені дій брату. Це не так просто. Коли цар повернеться з військового походу, він покарає мене за те, що хотів з в'язниці. А ти скажи йому, що... Вивів мене по нужді на берег Ганги, я відразу в ланцюгах кинувся в воду і втопився. А тіло мого не знайшли. Гарний план. Я згоден. Хай береже тебе Аллах. Де ж в'язня? Я не можу йти головною дорогою. Нам, мій вірний помічник, треба йти через джунглі. Там, як ти знаєш, мій володарю, багато розбійників, пробіжників та вбивць. О, дивись, дорогі Ішан, там за їжий твір. Спробуємо попросити допомоги у господаря. Чоловіче добрий, а чи не можете ти нам допомогти перейти через ці гори? Так, так. Звичайно. Що не сумніє, я приведу вас через ці гори. А поки залишайтеся в цій кімнаті. Поїжте, попийте. Якщо вам буде потрібно ще щось, я в радісті послужу вам. Хіруман повідомив мені, що в цих людей є золото. Я вночі вб'ю цих мандрівників і заберу їхні гроші. Як добре, що їх вдалося так легко обдурити. Щось я не довіряю цьому господарю. Така людина так би не піклувалася про нас, якби не збиралася нас пограбувати або вбити. І що? А у тебе є з собою золото? У мене є з собою. Навіщо ти взяв з собою свою смерть? Навіщо ти взяв цю дзвіницю, яка дзвонить про твої похорони? Давай це золото, я віддам його цьому злодію. Будь ласка, візьми це золото. Воно твоє. І переведи нас через ці гори. Я знав, що у вас є золото. Навіть хотів вбити тебе за ці монети. Але раз ти даєш мені сам, я більше не хочу. Занищив себе. Я і так проведу тебе через ці гори. Але якщо ти не вб'єш мене, то мене вб'є хтось інший. Будь ласка, візьми їх. Добре, тоді негайно вирушаємо в дорогу. Пусть ми перейшли через ці гори. Що? А у тебе є ще золото? Так. Мені здалося, що завжди не знаю. Лиши її в себе і відправляйся додому. Прощавай.
А я піду у Вріндаван. І по дорозі доведеться ще зайти у Варанасі. До мене має прийти сам Господь читання! Вау! Гауранга! Джай Срі Харі! Джай Срі Харі! Зважаючи на їхню гостинність, я не зміг не більше залишатися. Тому що дізнався, що десь тут, у Варанасі, у домі Чандрашикари знаходиться сам Господь Чайтанія. Піду і мовчки сяду у двері цього дому. Там на вулиці сидить великий вайшнав. Будь ласка, поближ його сюди. Господь, там немає ніяких вайшнавів? Ні. Я нікого не бачу. А хтось там є? Там один дервіш мусульманин. Покличте його, будь ласка. Хоча ні, зачекай, я сам вийду. Ти розмовився зі своїм братом, бо він уже вирушив до Вріндавана. Проходь, будь ласка. Тобі потрібно прийняти омовіння, збрити бороду, помолити голову. З радістю виконую всі твої побажання, мій любий Господь. Я твой татья.